Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Я Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Водієві, який 17 вересня на пішохідному переході збив 8-річного хлопчика, обрано запобіжний захід. Миколаївці привезли вантажівку сміття до Інгульської адміністрації. Мішки із сміттям вони виклали на сходах адміністрації району. Третього вересня Заводським районним судом міста Миколаєва обрано запобіжний захід водієві, який збив 8-річного хлопчика та поїхав з місця дорожньо-транспортної пригоди. Обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту вказаній особі з 19 години до 7 години ранку. Він працює, особа працює офіційно молодого віку, тому суд заважав надати можливість йому заробляти гроші для того, щоб можливо було відшкодувати шкоду потерпілій стороні. Дитину після надходження одразу було госпіталізовано до відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, де проведено було в повному обсязі заходи клінічно-діагностичного лікування, що надало можливість значно покращити стан дитини, і зараз дитина продовжує лікуватись в профільному відділенні. Стан дитини важкий, але стабільний. Нагадаємо, 17 вересня 25-річний водій автомобіля Renault Logan, рухаючись по вулиці Кознецькій, на пішохідному переході наїхав на 8-річного хлопчика і відразу залишив місце події. 21 вересня чоловік сам прийшов до поліції та признав свою провину. Миколаївці привезли вантажівку сміття до Інгульської адміністрації і висипали його біля входу. До цього 50 учасників акції прибрали сквер на Херсонському шосе. Мішки із зібраним в сквері сміттям вони виклали на сходах адміністрації району. Також організатор акції Олександр Дяченко пообіцяв, якщо влада і надалі ігноруватиме вимоги городян, то наступного разу сміття буде не під районною адміністрацією, а під міською. Охоронець адміністрації Інгульського району викликав поліцію. Активісти не пручалися. За годину після вивантаження сміття територію адміністрації Інгульського району прибрали працівники комунального підприємства «Дорога». Сьогодні, 24 вересня, о 10:20 по лінії 101 надійшло повідомлення про пожежу лісового масиву поблизу села Покровка на території Кімбурського півострова Очаківського району. За попередньою інформацією, її спричинила пожежа сухої трави. На місці працювало 14 чоловік особового складу, 7 одиниць техніки від добровольного Очаківського лісовиського господарства. Зокрема, пожежний модуль та два трактори з плугами для проведення опашки. Також до гасіння залучалось 14 добровольців з числа місцевого населення. Додатково направлено було мобільну групу головного управління ДСНС України на Миколаївській області. А на випадок збільшення масштабів пожежі у бойовій готовності перебувало 6 одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки Кимбурського гарнізону. Незважаючи на паричастий вітер, який ускладнював гасіння, вдалося вчасно приборкати полум'я, не допустивши виникнення верхової пожежі. О 12:00 пожежа локалізована, о 13:30 ліквідована. Її загальна площа склала 12,9 гектарів, з яких 8 гектарів суха трава на території Покровської сільської ради, 4,9 га на території Васильівського лісництва. Із них 1,3 га низова пожежа у хвойному лісі та 3,6 суха трава та кущі. Наразі триває проливка окремих сліючих осередків горіння. Ситуація перебуває під контролем лісничих та рятувальників. Станом на 24 вересня декларації з лікарями уклали 501 500 жителів або 44% населення Миколаївської області, що перевищує показник по Україні, який становить 42%.
За даними Управління охорони здоров'я Миколаївської області, найбільшу кількість декларацій уклали у Вознесенську – 78% жителів. Найменшу кількість декларацій зареєстровано у Олександрівській об'єднаній територіальній громаді – 26%. Прощання із літом у Харчатівському лісі організували вихованці айкідо-клубу та товариства японської культури «Татікадзе». Активний відпочинок на свіжому повітрі поєднували із еколого-натуралістичною ініціативою. На галявині Харчатівського лісу разом зі своїми батьками зібралось близько 40 дітей. Малеча танцює, грає та займається спортом. З допомогою тренера з лука намагається поцілити наймолодша учасниця айкідо-клубу – 4-річна Марійка Кизима. За рік занять дівчинка вже має нагороди. Одна чербиста, одна золотая. За те, що стає хорошо тренуваю. Прощальний осінній виїзд Марійка Кизима відвідала разом із мамою. В будь-якому випадку подобається, тому що це у будь-якому випадку подобається, тому що у нашому такому метушливому житті це додатковий час для відпочинку, навіть просто з родиною. А якщо рахувати, що тут в нас чудові тренери, які звертають на дітей увагу не тільки заради жорстких спортивних занять, вони дають можливість відпочити душею і тілом. Ось в таких місцях будемо їздити, нам дуже подобається. Осінній виїзд для членів айкідо-клубу завершує серію літніх таборів. Дуже часто виїжджаємо до Харчатівського. Ну, по-перше, це зручно, то, що це рядом з містом. Тут дуже гарна природа, дуже гарний ліс, він чистий. По-друге, ми проводимо школу виживання для дітей улітку. Ну, всі ці заходи роблять з них дуже велику команду, бо ми і надаємо їм завдання, які їх зближують і надають можливості спілкуватися друг з другом. Цього разу учасники заходу вирішили запровадити японську традицію прощання з літом, висадивши 15 дерев. В цей день люди спеціально купують квіти, саджанці, дерева маленькі, дерева великі, все, що можна посадити. І на міських площах, або якщо це не в місті, у будь-яких населених пунктах, роблять такі громадські клумби. Кожен виносить свою лепту і потім приходить, милується тим, що він посадив, що росте. Він доглядає цю квітку або дерево і завжди приємно, коли ми бачимо плоди своєї праці. У традиційних японських костюмах діти саджали вишню, глід та берест. Так і знав, що приїхали. Ми саджаємо дерева, тому що це зелені легені нашої планети. Ми дихаємо киснем, який вони виробляють. Ми саджаємо дерева для того, щоб інші люди, якщо вирубають одні дерева для своїх потреб, ми саджаємо, і їх буде більше, а не менше. Ми саджаємо дерева, щоб допомогти нашій планеті. Мені дуже сподобалося садіння дерев, тому що коли я приїду наступного року до лісу, тоді я побачу, як вони підросли. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. З 28 до 30 вересня у спортивному комплексі «Надія» відбудеться турнір єдності з баскетболу. Окрім українських команд, у змаганнях візьмуть участь спортсмени з Грузії та Білорусі. Турнір розпочнеться 28 вересня о 18:00. Першими на ігровому полі зійдуться баскетбольні клуби «Батумі-2010» Грузія та «Цмокі» Мінськ. Закриття та нагородження переможців заплановане на 30 вересня о 16:15. Вхід на всі турнірні ігри вільний. Миколаївський зоопарк встановив для лисиць нові вольєри, побудовані з природною рослинністю та ґрунтом. За словами співробітників зоопарку, практично всі лисиці були знайдені і принесені жителями міста. І на цю годину це всі новини. Мирного вам вечора!